Давайте до найгарячіших тем Давосу. Спочатку, здавалось нам, цей візит української влади не відчував нічого скандального, сенсаційного, але далі почалося. Як тільки депутати почали спілкуватися з журналістами, виявилося і з'ясувалося, хто спонсорував цю поїздку. Про це також поговоримо. Але вчора найбільше усіх шокувала заява Давида Арахамі, де він говорив про потенційну і подальшу євроінтеграцію нашої держави. Давайте спочатку послухаємо дослівно, що сказав Арахамі, а потім спробуємо обговорити це в студії, розуміючи, що потім Арахамія також почав це саме спростовувати. Давид Арахамія. Багато сусідніх країн тиснуть на нас, схиляючи до так званої гармонізації законодавства. Однак я вважаю, що для України це неправильно. Якщо слабша економіка об'єднується із сильнішою, то завжди залишатиметься слабшою, граючи за однаковими правилами. Ці слова можуть бути непопулярними у Європарламенті чи де-інде, але ми мусимо зайняти якесь унікальне місце, поки не станемо сильнішими, і вже тоді можемо синхронізуватися. Якщо ми гармонізуємося, то можемо стати найслабшою економікою у ЄС, чимось на кшталт Словенії. Будучи величезною державою, ми матимемо дуже малий вплив, оскільки правила гри вже існують. Ну, ось така заява Арахамі. Потім він уже говорив, що неправильно інтерпретували, що справді Україна далі буде рухатися в ЄС. Але от деякі слова перегукувалися, знову ж таки, з прем'єр-міністром часів Януковича, коли Україна призупинила євроінтеграцію. Перше запитання до Софії Федини. Що ви почули? Який подвійний зміст ви почули у словах Арахамі? Ми справді десь призупиняємося? Чи це спроба такого правильного, можливо, навіть тиску на європейських партнерів, що Україна показує, вона хоче бути сильною? А з іншого боку, як трактувати слова про Словенію, що, ну, мені здається, десь така нотка зневажливості про ту Словенію пролунала. Але вам слово. 6 років тому ми вийшли на Майдан. Заради чого? Заради того, щоб в Україні була свобода, честь, гідність, права людини, і щоб Україна мала можливість іти розвиватися в європейському світі. Для початку не пану Арахамії вирішувати, що ми маємо робити, оскільки європейський і євроатлантичний напрямок інтеграції є внесені в українську конституцію. І отже, це є напрямок розвитку нашої держави. Якщо це є внесено в Конституції, це є той вектор, якому ми маємо слідувати. І, відповідно, ми маємо узгоджувати наше законодавство з законодавством Європейського Союзу. Не тому тільки, що Європейський Союз цього вимагає, а тому, що насправді ті законопроекти, які сьогодні вносяться, містять в собі, з одного боку, величезні бздури, з іншого боку, там є приховані речі, які лобіюють і московські, і олігархічні інтереси, і взагалі ставлять під питання існування української держави. І насправді тільки євроінтеграційний комітет, по великому рахунку, має можливість ставити блоки, тому що каже, це не відповідає європейському законодавству. І насправді дуже багато дурниць були заблоковані саме в питанні їхньої відповідності. І завдяки цьому не було прийнято ті чи інші речі, які шкодять українській державі. Але я розумію, що їм потрібно то все просовувати. І саме тому звучать ось такі заяви. Ну, але, знаєте, міжнародні партнери вже і так бачать і відчувають не тільки двуликість, а абсолютно некомпетентність того середовища, яке сьогодні представляє державу. І тому я думаю, що це так само вони слухали, цідили, і черговий раз розчаровувалися в Україні. Єдине, що в цьому випадку дуже хотілося б, щоб вони, розчаровуючись в українській владі, не розчарувалися в Україні і в українському народі.